Чергове поповнення автопарку КТУ. Ще 4 нових гранатових красення прибули із Луцьку до Кременчука. 4 нових тролейбуса доставили на територію Кременчуцького тролейбусного управління. Тут їх знімають з платформ, розгортають, тестують механізми і після цього почнеться обкатка. 4 тролейбуса ми отримуємо сьогодні. Процедура та ж. Ми вигружаємо, робимо наладку. Потім реєстрація і випускаємо на лінію. У рамках проєкту оновлення міського електротранспорту, який закуповують за рахунок ЄБРР та грантові кошти, у Кременчук вже надійшло 24 одиниці новеньких гранатових тролейбусів. До кінця року їх має бути 40. Кременчужани вже оцінили комфорт нового електротранспорту. 40 тролейбусів повинно бути до кінця року поставлено на тролейбусне управління. Тролейбуси працюють нормально. Кременчужане ожидают новые. У нас интервал движения порядка 2 минут в пиковое время. Кременчужане все-таки смотрят на новый троллейбус и ждут его. Зі збільшенням кількості нових тролейбусів збільшилась і кількість пасажирів, що голосують гривнею за зручний, недорогий і комфортний транспорт. В КТУ підрахували, щоденна виручка зросла в середньому на 10 тисяч гривень. Тобто 5 тисяч пасажирів пересіло з маршруток у тролейбуси. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.